Всім доброго дня. Придбав на розетці електронасос «Вібраційний урожай» українського виробництва. Значить, що в такій коробочці мені прийшов з нову пошту розетки. Всередині була інструкція, є інструкція і сам насос. Ну, такий досить довгий. Перехідник чи подовжувач, шнур електричний. Сам насос виглядає отак. 350 Вт має. Там, так якщо видно, він має це. Все, що він має. 720 літрів за годину написано. Далі, що там у нас? Інструкція йшла. Ну, вона так ніби гарантійний талон і зразу. Опис. Всім дякую за увагу.